апеляційного скарга Микола Андрія Дмитровича до публічного акціонерного товариства «Полтававтоенерго» рішення Ленінського районного суду міста Полтава від 30 серпня 2017 року постанови за позовом голови Андрія Дмитровича до публічного акціонерного товариства «Полтававтоенерго» відновлення їх положення, що існувало до порушення прав, визнання незаконним та скасування наказу про звільнення, поновлення на роботі. Судове засідання у нас з'явився Іван Петро Дмитрович. Так, будь ласка, до мікрофону. Називайте судитися, чим я питаю. Справа слухається колегію суддів стать головуючою судді Чувана, судді Фікуля Брякіна, прес-секретарі Ткаченка. Чи є відвода складу суду? Будь ласка. Я зачитаю. А можна надати копію для... Копії чого? Відводи. Відводи? Ну, відводи, це загально. Так ви оголошуєте? Я оголошую. Я тобі залишу, хочу все провести. Кожну заяву проведуть суддям у справі номер 553-42-11-15-7. Похоже, апеляційна суду була в області у справі цієї призначена апеляційний перегляд рішення місцевого суду від 17 жовтня 2017 року. Склад суду, який буде здійснювати апеляційні відгляди даної справи, Чумак, Пікуль, Рябки. Даний склад апеляційного суду не може бути необережним та безстороннім, як це вимагає стаття 1 та глава 3 Цивільно-процесуального кодексу України, а також стаття 6 Конвенції про захист прав людини і міжнародних свобод, а відтак розвивати заявляє відвіду даній справи. Серед підстав для неможливості участі судді в розгляді справи та його відводусом відводу стаття 20 Цивільно-процесуального кодексу України встановлює, зокрема, такі. Суддя прямо чи публічно заінтересований в результатах розгляду справи, він є членом сім'ї або близьким родичем, чоловік, дружина. Ну, перелік є. Статтю 17 Закону України про Україну від 23 лютого 2006 року про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини передбачено застосування судами при розгляді справ Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод 50-го року та практики Європейського суду з прав людини при здійсненні правосуддя джерел права. Однією з процесуальних гарантій реалізації завдань цивільного судочинства і ухвалених законних та обґрунтованих рішень у цивільних справах є інститут відводу судді, що має на меті відсторонення від участі у справі суддів щодо неупередженості, яких є судами. Виходячи з цього закону, очевидно, що ефективність даного інституту пов'язана з застосуванням як національного законодавства, так і конвенції. Важливу роль у розробці критерію неупередженості, тобто безсторонності, як складової права на справедливий суд, відіграє практика Європейського суду прав людини, надалі ЄСПЛ. Концепція, якою повинна формуватися національна судова практика. Згідно з параграфом 1 статті 6 Конвенції, кожен при вирішенні питання щодо його цивільних прав та обов'язків має право на справедливий відкритий розгляд упродовж розумного сроку незалежним і безстороннім судом, встановленим законом. Безсторонність в сенсі параграфу 1 статті 6 має визначатися відповідно до суб'єктивного критерію на підставі особистих переконань та поведінки конкретно судді в конкретній справі, тобто жодне з членів суду не має проявляти будь-якої особистої прихильності або упередження та об'єктивного критерію, тобто чи були судді достатні у судді достатні гарантії для того, щоб виключити будь-які легітимні судді з цього приводу. Тут справа перелічені Європейського суду, я їх не буду повторювати, які на цьому наголошують. З огляду на зазначені приписи Європейського суду слід сказати, що позивач у даній справі Іван Петро Дмитрович, приймаючи участь в інших справах, які розглядали судді апеляційного суду Полтавської області Чумак та Пікуль, оскаржував вчинені ними при здійсненні правосуддя неправомірні з його точки зору дії до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України та до Вищої ради правосуддя і вимагав притягнути вказаних суддів до дисциплінарної відповідальності, копії скарг надані. Це може бути вагомою причиною для суддів у неупередженості вказаних суддів та бути приводом до їхньої прямої чи публічної заінтересованості в результаті розгляду справи в участі Івана Петра Дмитровича в спорі з ПАТ «Полтавленерго» до тої помсти. І так далі факти не дають змоги бути впевненим у безсторонності суду з участі цих суддів у справі номер 553-42-11-15. Також мушу зазначити, що апеляційний суд Полтавської області взагалі не може переглядати справу за моїм позовом до ПАТ «Полтавленерго» в апеляційному порядку з огляду на наступне. Європейський суд з прав людини неодноразово зазначав у своїх рішеннях про необхідність гарантування незалежності суддів при розгляді спорів. Незалежність суддів вимагає, щоб конкретні судді були вільні від незалежного впливу як ззовні судової системи, так і зсередини.
Внутрішня незалежність судової влади вимагає, щоб судді від вказівок чи тиску з боку своїх інших суддів або осіб, які використовують адміністративні обов'язки судді, наприклад, голови суду чи голови колегії. Відсутність достовірних гарантій, достатніх гарантій, забезпечує незалежність суддів всередині судової системи і, зокрема, від судового керівництва, може привести до висновку про об'єктивну обґрунтованість сумнівів заявника в незалежності та неупередженості суду. Це справа Парлов проти Хорватії, Дактрис проти Литви, Мойсеєв проти Росії. Про незалежність суддів не лише від іншої гілок влади, а й всередньої судової системи та необхідність уникати ризику можливості перебування судді під впливом своїх колег, які мають повноваження порушити дисциплінарне провадження, винести інші пов'язані з кар'єрою рішення. Йдеться у рішенні Європейського суду права людини, газета «Україна Дзенс» проти України. Між тим, як то добре відомо, в тому числі і суддям апеляційного суду Полтавської області, Гурин Петро Дмитрович знаходиться в неприємних особистих стосунках з головою апеляційного суду Полтавської області Гарьонкіним Сергієм Анатолійовичем. То пов'язано з тим, що суддя Гарьонкін неодноразово, особисто розглядаючи справи, припускався порушення національного та міжнародного законодавства, яке є джерелом українського права, і в такий спосіб порушував права людини. З цього приводу Гурин Петро Дмитрович в грудні 16 років звернувся до Вищої ради правосуддя України зі скаргою на суддю Гарьонкіна та з вимогою притягнути його до дисциплінарної відповідальності. Наразі Вища рада правосуддя розпочала процедуру, передбачену статтею 43 закону України про Вищу раду правосуддя, главою 12 регламенту Вищої ради правосуддя стосовно дисциплінарного провадження щодо даного судді, копія відповідного документу, відповідних документів наданих. Також мною подана заява про злочин, вчинений Гальонкіним за статтею 375. Винесення завідомо неправосудного рішення, порушення щодо порушення основоположних прав людини. І з цього питання відбувається розгляд до Тяпського районного судді міста Полтави. Тож голова поліційного суду Полтавської області Гальонкін є відверто зацікавленою особою у даній справі з метою особистої помсти. А судді поліційного суду, які приймають участь в перегляді справи номер 553/42/11/15, це є його друзями, бо недавно Гальонкін був головою цивільної палати поліційного суду Полтавської області. Крім того, Гальонкін, як голова поліційного суду, має відповідні адміністративно розпорядчі функції стосовно суддів даного суду. Відтак має значний вплив на їхню діяльність. Важливою є також та обставина, що Сергій Анатолійович Гальонкін є відверто зацікавлений особою на користь відповідача ПАТ «Полтавленерго». Проведені формальні відносини з цим суб'єктом мною неодноразово вказувалось у скаргах та у засобах масової інформації, копії статті додана до цієї заяви. Між тим, ключовим положенням статті 6 конвенції є право кожного при визначенні його цивільних прав та обов'язків на справедливий публічний розгляд справи протягом розумного строку незалежним та безстороннім судом створено на підставі закону і стосовно об'єктивної непрежності суддів у справі Фей проти Австрії, Європейський суд сказав, що вона полягає в відсутності будь-яких законних сумнівів, в тому, що її забезпечено та гарантовано судом. А для перевірки на об'єктивну непередженість слід визнати, чи є факти, які не залежать від поведінки судді, що можуть бути встановлені та можуть мусити сумніватися в його непередженість. Мова йде про ту довіру, яку суди у демократичному суспільстві повинні апріорно викликати в учасників цивільного процесу. Так у справі Демі-Колі проти Мальти було визнано порушення об'єктивного критерію непередженості суду, адже до складу палати представників Мальти, яка розглядала справу, входили два члени, що раніше піддавалися критиці у статті заявника, яка мала відношення до справи, а тому фактично мало особисто заінтересуватися в справі. Європейський суд прав людини у справі Білуха проти України вказував, що при вирішенні того, чи є у справі обґрунтовані причини побоювати, що певний суддя буде безсторонній, позиція заінтересованості є важливою, але не вирішальною. Вирішальним є все-таки те, чи можна вважати такі побоювання об'єктивними, обґрунтованими, рішення такі є, низка рішення. Іншими словами, правосуддя повинно не тільки вчинитися, повинно буде так видно, що воно чиниться. Важливим питанням є довіра. Я тут не буду посилатися на рішення Європейського суду, які... Ви вже його виклали письмово. Важливим питанням вже стільки. Важливим питанням є довіра, що тобі повинні вселяти громадськість у демократичному суспільстві. Значить,
З огляду на викладене та керуючись статтею 20, прошу апеляційний суд Полтавської області задовольнити дану заяву про відвід суддів Чумак, Піковий, Кляткін під участі в засіданні у згоді справи номер 553-42-915-С, а також заявляє другим пунктом відвід усьому складу апеляційного суду Полтавської області у розгляді справи номер 553-42-915-С. 215 – це сказане в вищій підставі, як такому, що викликає обґрунтовані сумніви в безсторонності за участі цих суддів у справі. Додатки зазначені, значить, підпис позивається. Дякую. Сідайте, будь ласка. Є сумніви судового представника Полтавського області щодо заявленого відводу? Ну, виходячи, що в самому тексті жодного посилання на безпосередньо конкретні обставини і факти, які повинні бути зазначені, це поки не наведено, я вважаю, що не підлягає розробку. Коли ви собі подивляється до речі, яке вала вступна передвідна частина 16 жовтня 2017 року, коли ви судді судової палати відповідна справа поліційного суду Полтавської області, складі головуючий судді Чумак, судді Пікуля, Прядкіна, при секретарі Ткаченко, розглянули на відкритому судовому засіданні в місті Полтаві заяву Куйвана Петра Дмитровича про відвід суддям по цивільній справі за поліційними скаргами Куйвана Петра Дмитровича та публічного акціонерного товариства Полтава обладнання на рішення Ленінського районного суду міста Полтава. Від 30 серпня 2017 року в справі за позовом Куйвана Петра Дмитровича до публічного акціонерного товариства Полтава обладнання про відновлення положень, що існувало до порушення права, зняття закону та скасування наказу про звільнення поновлення на роботі. Вручі статтями 20-24 Цивільного процесуального кодексу України колегії суддів ухвалила підвід, заявлений Куйваном Петром Дмитровичем, відхилити. Хвалу оскарження не підлягає, підписана колегією суду. Повний зміст хвали маєте право тримати завтра. Сідайте, будь ласка. З боку Полтава обленерго відводи є? Ні, немає вже часу. Сідайте, будь ласка. Сторони вам роз'яснюються ваші права в судовому засіданні. Ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, робити з них виписки, знімати копії з документів, вилучених до справи, з'являти клопотання та відводи, давати усні та письмові пояснення, задавати запитання один одному. Апелянти мають право підтримати апеляційні скарги повністю або частково, або відмовитися від неї. Відповідно, інша сторона має право визнати апеляційну скаргу повністю або частково, або заперечувати проти її задоволення. Сторони мають право укласти мирову угоду на будь-якій стадії цивільного процесу. Також сторони зобов'язані довести ті обставини, на які вони посилаються як на підстави своїх вимог або заперечень, при випадку встановлених законом. Будь ласка, також сторони мають право оскаржити рішення, відповідно, подати зауваження на журнал судового засідання, відповідатися та отримати його і технічний запис. Будь ласка, права зрозумілі. Клопотання з вашого боку. Сідайте. Представник Полтава обленерго. Права зрозуміли? Так, права зрозуміли, клопотання. Наше клопотання надходило щодо відкладення розгляду справи. В зв'язку з тим, що ви отримали судову повістку лише 12.10 стосовно цього ж питання. Потім ми подали заперечення на поліційну скаргу. Тобто це клопотання вже ви не підтримуєте? Не актуально вже особливо. Сідайте, будь ласка. Відповідаються обставини справи. Куйван Петро Дмитрович звернувся до публічного акціонерного товариства «Полтавобленерго» про відновлення положення, що існувало до порушення прав, визнання законами та скасування наказів про звільнення, поновлення на роботу. Рішенням Ленінського районного суду міста Полтава від 30 серпня 2017 року позов Куйвана Петра Дмитровича до публічного акціонерного товариства «Полтавобленерго» про відновлення положення, що існувало до порушення прав, визнання закону та скасування наказу про звільнення, поновлення на роботі задоволено частково. Визнали закон та скасовано наказ публічного акціонерного товариства «Полтавобленерго» номер 342К від 29.10.2015 року в частині зазначення підстави для звільнення Куйвана Петра Дмитровича, директора з правової роботи за пунктом 3 статті 40 Кодексу законів про працю України, систематичного невиконання працівником безповажних причин обов'язків, покладених на нього трудовим договором або правилами внутрішнього трудового розпорядку. Якщо до працівника раніше застосовувалися заходи дисциплінарного чи громадського стягнення.
Задоволені призовні судом Богдана Кондрата Дмитровича про визнання незаконним та скасування наказу публічного акціонерного товариства «Полтава-Обленерго» номер 342-ФА від 29.10.2015 року. Врешті формулювання відновлення положення, що існували до порушення прав поновлення на роботі, відновлено за безпідставності. Стягнуто з публічного акціонерного товариства «Полтава-Обленерго» на користь держави судові витрати, пов'язані з розглядом справи в розмірі 640 гривень. З рішенням суду першої інстанції не погодився Ліван та ПАТ «Полтава-Обленерго», скаржуючи його в апеляційному порядку. В апеляційній скарзі Ліван посилаючись на порушення місцевим судом нормативного та процесуального права на відповідність висновків суду обставлених справ, прохає скасувати рішення та ухвалити нове про задоволення його позову в повному обсязі. В апеляційній скарзі «Полтава-Обленерго» також просить скасувати рішення в частині задоволення позовних вимог та набути нове рішення про відмову в цій частині задоволення позовних вимог Буйва. Будь ласка, апелянт Буйва, підходите до мікрофону. Чи підтримуєте виконану вами апеляційну скаргу? Так, підтримую. Будь ласка, що бажаєте пояснитися? Зупиніть на дефініції більш детально стосовно того, що не є сьогодні рішення суду. Дякую. Значить, оскільки два апелянта, то я, значить, буквально декілька словами зупинюся на апеляційній скаргу. Вам були подані також заперечення на апеляційну скаргу, скаргу обленерго. Свою ви підтримуєте, скаргу обленерго визнаєте? Ні, взагалі не визнаєте. Тому я сподіваюся, що тут тема, мої заперечення, вони коротенькі, і я буквально з цього пішу. Фактично це буде співвідноситися з місцем моєї апеляційної скарги. Отже, значить, мені видано наказ про звільнення за двома підставами. Це стаття 40, частина 3, систематичне порушення трудової дисципліни, а також частина 4, прогул без поважних причин. Ну, значить, ось, власне, по частині 3 статті 40 Кодексу закону про працю України суд задовільнив мені позовні вимоги, і це стосовно цього прийомів відповідач. Значить, але тут дуже все просто. Основною причиною для того, щоб визнати систематичність порушення трудової дисципліни, необхідна преюдиція. Отже, не скасовані до моменту винесення рішення догани за або догани навіть одної достатньо за порушення трудової дисципліни. Як видно з матеріалів справи, обидві 7 жовтня 2015 року, в один і той же день, ну, дуже якось напружившись, Полтава-Обленерго винесла мені аж дві догани. Значить, ну, вони були скасовані в судовому порядку рішеннями українських судів, і я про це вже більш-менш детально написав у своїй апеляційній скарзі і в запереченні на апеляційну скаргу опонента. Значить, є рішення вищого спеціалізованого, ну, стосовно того рішення вони абсолютно не зрозуміють, а судове, що вони чомусь не зрозуміли, чому без всяких обґрунтувань, до речі, рішення має бути обґрунтоване незаконним. Значить, зважають, що воно чомусь залишено без змін, тобто наказ цей не скасований в судовому порядку. Ну, це суперечить матеріалу справи, і я хотів би наголосити на тому, що вищий спеціалізований суд 23 листопада 2016 року своєю ухвалою скасував і залишив без змін рішення, речі не просто скасував, а написано там рішення, тому задовільнив мої позовні вимоги. Треба відповідати позовні вимоги і подивитися, що я вимагаю. І також касаційну скаргу мою, в ній теж написано, що я вимагаю задовільнити позовні вимоги. Отже, позовні вимоги рішення вищого спеціального суду задоволені. А далі резолютивна частина каже, що залишити в силі рішення від 30 грудня 2015 року. Так все чітко написано. Скасувати наказ в частині порушення дисципліни вимоги. Ну, чого тут це зрозуміло. Значить, я навіть там, туди буду зараз відповідати, написав, чому саме подали таку фейкову апеляційну скаргу Полтава-Обленерго. У них є певні сподівання на певні домовленості. Тому тепер перейду до своєї касаційної скарги. Отже, перший наказ, точніше, перша підстава наказу про звільнення мене з роботи, вона не витримує ніякої критики і відпадає. До речі, я абсолютно підтримую рішення суду першої інстанції. А ось друга, значить, за прогулу. Звідти за прогулу. Ну, по-перше, я хотів би зазначити, що ніде, в якому разі, ніде ще ці питання і ці моя відсутність на роботі, то є творчі відпустки, не визнано нікого, ніякої преюдиції немає, не визнано прогулами, ні жодному рішенні судів.
Наразі ще, до речі, розглядається в Вищому спеціалізованому суді питання про відшкодування мені заробітної плати за цей період. Але навіть якщо припустити теоретично, що Полтава Будера кваліфікує відсутність на роботі під час творчої відпустки, яку мені незаконно не надали, вони мали надати, є з цього приводу рішення всіх судів, всіх, до речі, судів України, значить, але не зробили цього, вони вважаються прогулами. Ну, навіть так, навіть якщо це з цим погодитися, то, по-перше, як відомо, значить, строк для притягнення до відповідальності дисциплінарного порядку працівника, передбачений статтєю 148 кодексу законів про працю, чітко зазначає не більше місяця. Місяць – це в даному разі місяць, який почався 29 вересня, закінчився 28 жовтня. То загально відомо, я хочу наголосити, що я захищаю авторську дисертацію якраз по строкам, цивільним строкам. Але, як відомо, в першій статті кодексу закону про працю написано, що на неї поширюється положення цивільного кодексу в тій частині, яка не суперечить кодексу закону про працю. Оскільки код закону про працю не встановлює окремого порядку обчислення строків, то застосовується глава 18 і 19 цивільного кодексу, яка зазначає, що строк, почавшися в який-то день, закінчується, ну, скажімо, 29-го вранці почався, закінчується 28 жовтня. Наказ був винесений 29 жовтня, тобто з пропуском цього строку. Це елементарні речі, які, до речі, відомі студентам, яких я навчаю в інституті. Ну, на жаль, суд чомусь прийняв іншу позицію при розгляді справи. Абсолютно якусь неправову і абсурдну, необґрунтовану з правової точки зору. Вони зазначили, що строк для притягнення відповідальності починається з моменту, коли особа надала пояснення. Не з моменту, як закон каже, з моменту виявлення порушення, яке, до речі, було виявлено, ну, 29-го вийшов до роботи, вже 29-го, 9-й годині в мене лежала вимога адміністрації пояснити, чому я не був 20. Включаючи 28 число 7 вересня на роботі. Вже вони виявили 29 вранці, і з цього моменту почався строк, значить, який закінчився 28 наприкінці календарного дня. Але, значить, це перша така, ну, дивіться, вона не абсолютно нелогічна, я вже про це написав при цій статті. Тому що якби я взагалі не подав пояснення, то тоді і до сьогоднішнього дня не почався строк для притягнення до мене до відповідальності. Це якийсь, ну, зрозумілий підхід, абсолютно неправовий. І нарешті я хотів би зазначити, що підставою є частина 3 статті. Підстави скарження, і це готовніше, яке треба оцінити наразі, є частина 3 статті 40-ї кодексу законів про працю, де чітко написано, не може бути звільнена особа, значить, або притягнута до будь-якої відповідальності, значить, то ще повинні нелегальні, в час, коли вона перебувала на лікарняно. Більше того, пленум Верховного суду від 92-го року щодо розгляду питань про застосування законодавства про працю, чітко зазначає, що особа, якій видали лікарняний день звільнення, значить, не може бути звільнена, і таке рішення підлягається судуванню. Значить, ну, чомусь мені не зрозуміло, ну, точніше не зрозуміло, але я можу пояснити, чому. Я про це написав, там є певні неформальні відносини між суддею і відповідачем. Але, значить, не можна ж так нехтувати законодавством, чим законодавством України. Адже, значить, суддя чомусь, ну, закон що каже? Лікарняний виданий день звільнення. Є лікарняний, який ніким не оскорювався, абсолютно ніким не оскорювався. Значить, і факт його видачі теж можна зафіксувати, тому що свідок гостила Надія Володимирівна, здається, показала, що лікарня, точніше лікар, який видає ці лікарняні листи, працює до пів четвертої ночі. Значить, отже, пізніше, і більше того, в цей день цей лікарняний був зареєстрований в книзі реєстру лікарняних. Отже, він виданий не пізніше, ніж там 3 години. Але, до речі, це питання, ось це саме питання, коли був виданий лікарняний, абсолютно ніким не заперечувалось. Згідно з позиції Європейського суду з прав людини, зокрема справи Бендерські проти України, значить, суд, ну, це є порушенням права на справедливий суд, якщо суд неправильно оцінює докази. Я розумію, коли є докази, які свідчить за певний факт, а є, який свідчить проти. Тут суд має право оцінювати. Але є, якщо є докази тільки з однієї сторони про те, що лікарняний виданий до
15.30, а інші заперечень не було. Ми тут просто не зрозуміли, чому суд нехтує законом, нехтує практика Європейського суду, яка, до речі, є джерелом українського національного законодавства, і, до речі, з якою тим, що вона буде притягнута до відповідальності в порядку статті 106 закону про судоустрій і статус суду, який передбачає, що наразі до редакції, що вже за порушення права людини, яке передбачене європейським законодавством, є спеціальне відповідальність. Зрозуміло. Але тепер інше питання. Ну, суд чомусь замість простих питань, які вже вирішені на рівні закону, вирішені на рівні пленуму Верховного суду, який зазначає, більш того, судова практика, я надав декілька судових рішень, які вказують. Ну, загальновідома практика екс-прокурора Фіскуна, який отримав лікарняну вже після закінчення робочого дня. Він пішов, на його звільнив президент Ющенко, якщо пам'ятаєте, в 11 годині ранку, а він о 6-й отримав лікарняний. 6-й лікарняний. І це все розглядалося в Шевченківському суді. І більше того, адміністрація президента не заперечувала проти цих підстав. Вона казала, що просто на адміністративні відносини вертикальне підпорядкування не поширюється дія кодексу законів про працю. Поширюється, виявляється. Виявляється, поширюється, і було скасовано рішення президента про звільнення, тому що людина була в цей день на лікарняному, який тримала через 7 годин після того, як її звільнили. Але чомусь суддя першої інстанції має свою особисту думку, яка абсолютно не підтверджується законодавством і судовою практикою. І вона зазначила, що лікарняний я визнаю тільки тоді, коли він виданий протягом робочого часу. Ну, це тут я ж казав, що це питання взагалі чітко з'ясовано. Є свідки, які показали, що протягом робочого дня я виїжджав, отримав до лікарняний. Більше того, є свідок, медсестра, яка виписувала цей лікарняний. Але суддя першої інстанції чомусь не прийняла цей доказ. Вона прийняла до уваги лише доказ особи, яка невідома нікому, але назвалася охоронником Полтава Бонера, не надавши жодного документу. І сказала, що Гурман протягом 29 числа не виїжджав за межі, це не день прийняв на роботі, не виїжджав за межі межі підприємства. Ну, по-перше, не зрозуміло, чому. Декілька доказів вона поставила лише це, бо вона невідома особа. А по-третє, я хотів би зазначити, що такі докази, такі от свердження спростовані, це дуже простою логікою. Ну, як особа через 2 роки могла згадати, що Гурман був на роботі, він нічого не порушував, вона охоронник, вона могла фіксувати факти порушення, а тут вона згадала, що ось я не виходив нікуди. На мої питання, а хто ще виходив, а хто ще не виходив, а якщо складали ви по іншим дням, коли був на роботі, коли якісь записки доповідні, він нічогісінько не міг сказати, абсолютно плутався. Більше того, я надав докази того, що я виходив і в інші дні із межі підприємства, але Полтава Лутера продовжує твердити, що я був цілий день на підприємстві. Наприклад, там є матеріали справи, 27 жовтня того ж самого 2015 року я був в суді, є підтвердження, що я був судді, а по даному Полтава Лутера я нікуди не виходив. Отже, ці дані, якщо навіть припустити, що ця особа була охоронником, що вона була якийсь там облік і записувала, то чому по одному дню тільки, саме тому, який є предметом спору, а по-друге, а що ж записали інші дні такого, не зафіксували. Ну, це перше. І друге, ще мені теж абсолютно неправовий підхід про те, що не приймає суддя першої інстанції лікарняний, який не був зданий до оплати роботодавця. Це взагалі абсурдна ситуація, тому що лікарняний, який виданий був 29 жовтня, закритий був, здається, 4 листопада. Згідно з правилами використання лікарняних листів, він може бути поданий для оплати лише після його закриття. Це такі правила. Так закон каже. І вже починаючи з 30 жовтня 2015 року ніяких трудових відносин у мене з Полтавою Лутера не було. Кому я можу представити для оплати? Тільки роботодавцеві. Роботодавця на час закриття лікарняного у мене не було. Та й взагалі закон вже не пов'язує з оплатою чи не оплатою лікарняного права на ті обставини, які надаються лікарняному. Отже, я переконаний, що суд першої інстанції виніс необґрунтоване, незаконне. І найголовніше те, що суперечить законодавству. Може, це незаконне рішення, якщо закон мовчить цього приводу, але тут є примірка, зірки закону. Можна винести необґрунтоване рішення, якщо немає доказів.
але доказів повна. Але чомусь суд їх як Васильто Бука використав, а він іноді навіть не при відсутності заперечень проти фактів, він їх не визнав і взагалі про це вивчав. Значить, тому тут це рішення безумовне, є незґрунтоване, незаконним, підлягає скасуванню, а ми позов задоволені. Дякую. Все? Запитання будуть? Декілька, ваша честь. Скажіть, будь ласка, Федір Дмитрович, а ви отримали на протязі літа 2015 року листи від пана Потабунега з вимогою надати пояснення про свою відсутність на роботі? Значить, я отримав, мабуть, отримав, так, але я хочу зазначити відповідь на це, я хотів би зазначити, що, значить, 1 вересня 2015 року до мене прийшла ціла компанія людей. Це представниці, три жінки, представниця профсоюзного комітету і дві представниці відділу кадрів. Вони мене спитали, значить, а коли ви взяли на роботі? Я чітко і внятно сказав, у мене відпустка по 28 вересня, 29-го я вийду. І саме 51 вересня почали мені надсилати листи якогось більш. Так поясніть, де ви є. Який сенс, якщо я офіційно пояснив. І, до речі, Полтава Бунега в інших справах надавала цю довідку, яку вони написали, що ми відвідали Губин. Це все було зроблено для того, щоб подальше нагнітати обставини. Якби ви мені посилали в серпні місяці ці листи, то це було б інше. Але ось після 1 вересня вони почали. Так ось ще хотів би зазначити, що ідучи відпустку, значить, я повідомив адміністрації про те, що я самовільно йду відпустку, яку мені незаконно не надали. І нарешті хотів би зазначити наступне. Я вів судовий спір з Полтава Бутера з 18 червня 2015 року про надання мені з 29 червня 2015 року по 28 вересня творчі відпустки. Цей спір не був вирішений, і я весь час казав, поки не буде вирішений цей спір, питання про знаходження в творчій відпустці чи недоходження залишається відкритим. До речі, я хотів би зазначити, що цей спір був вирішений на мою користь, але вже 4 грудня 2015 року, коли я був звільнений. Ви відповідь надавали на ці листи з вимогою про надання інформації про порушення закону? Ви надавали чи не надавали? Розумієте, відповідь надається тим, хто не має інформацію. Знаючи цю інформацію від самого початку та будучи стороною в судовому процесі про те, що ви мусите мені надати відпустку з 29 по 28 вересня, значить, ви це все прекрасно знали. Навіть зверніть увагу, навіть якщо сторона в спорі, значить, знає ці матеріали, їй не обов'язково надавати копії в судовому спорі цих документів, які вона сама продукувала. Тому це, значить, я давав якісь відповіді, якісь не надавав, але не вважав взагалі за потрібне на такі фейкові. Наскільки нас зрозумів, що ви не надавали, оскільки вважали, що дана інформація відома Полтава обленерго. Правильно це зрозуміло? Так, так, так. Скажи, будь ласка, ви перебували, ви отримували свої консультації на протязі літа 2015 року? Так. Не листи. У мене є довідки, декілька довідок. Я вважав себе таким, що перебуваю в відпустці з 29 червня. Тому я декілька разів лежав в лікарні і в мене є довідки про те, що я два, а то й три тижні лежав в лікарні. Лікар мені не потрібен був, тому що я був в відпустці, мені ніхто їх не оплачував. Ви цю інформацію презентували роботодавцю? Подивіться, я перебував в відпустці. Я не питаю навіщо, питаю, чи повідомляли про те, що ви перебували на лікуванні палку Полонега, яке відбулося від літа 2015 року. Олег Юрійович, я повідомляю статтю 19 Конституції України, Конституція вищого закону, який зобов'язує особу вчиняти лише ті дії, які передбачені законом. Ніхто ніде мене не зобов'язував надавати вам якусь інформацію, яка не є обов'язковою для мене. Не надавав. Скажіть, будь ласка, інформацію про свою відсутність в письмовому вигляді на протязі літа 2015 року, ви коли повідомили роботодавцю письмово? В якому документі? Роботодавець виявив з його точки зору порушення 29-го вранці, і я надав... 29-го на місяць посилання? Вересня. 29-го вересня 2015 року, рано вранці, мені надійшло вимога надати пояснення, які я надав наступного дня, 30-го. 30-го вересня? Так. Зрозуміло.
Мене розвитку. Так, апеляційну скаргу Полтава не підтримує в повному обсязі. Щодо апеляційної скарги не було, вона заперечує в повному обсязі. Прошу її відхилити. Що ви хочу додатково посадовувати увагу суду, що насправді інформацію, яку наводить позивач і апелянт в своїй вільній розповіді про неіснування апеляційного рішення про скасування наказу про застосування догани, є лише його суб'єктивною особистою думкою, яка не підтверджена матеріалом справи. Наразі матеріалом справи є рішення суду першої інстанції, яке залишено без змін згідно ухвали вищого спеціального суду, де написано, що рішення і познана заява обрана була обрана лише частково, і тільки в частині був скасований наказ номер 10П, який в основі своїй залишився діючим в частині допущених ним порушень вимог внутрішнього трудового розпорядку та трудової дисципліни. У зв'язку з цим я обґрунтовано стверджую про те, що систематичність незаконної поведінки Гурвана була підтверджена в тому числі і наявним діючим наказом посилання догани, тому і правомірне було застосування звільнення за пунктом 3 статті 40 в зв'язку з систематичністю допущених порушень працівником вимог трудового законодавства. В зв'язку з чим будь-які інші посилання і інші міркування – це лише внутрішні суб'єктивні думки, які насправді не мають під собою жодного підґрунтя. Щодо інших мотивів апеляційної скарги своєї, то вона в іншій частині не оскаржує рішення суду, і там лише один пункт щодо скасування рішення суду в частині задоволення позовних вимог про скасування наказу про звільнення в частині систематичності. Щодо апеляційної скарги Гурвана, хочу зазначити, що за своїм змістом вона, опять же, несе лише внутрішнє суб'єктивне переконання, наводиться безліч інформації і обставин, які взагалі є нецінітністю та абсолютно не відповідає дійсності, лише внутрішніми там, думками, якимись особистими міркуваннями. І взагалі, за своїм змістом, я вважаю, що ця апеляційна скарга надає недостойне звання бути названою апеляційною скаргою. Там за своїм загальним змістом це лише переоцінка оцінених доказів і власна позиція з наведених обставин. Тому я вважаю, що апеляційна скарга буде не підтримати задоволення, прошу її залишити без задоволення, а прошу суду довірити апеляційну скаргу, скасувати в частині рішення Ленінського суду і відмовити позов в повному обсязі. Питання будуть? Є декілька питань, невеличкі. Скажіть, будь ласка, Ігор Юрійович, а значить, наказ номер 10П від 7 жовтня 2015 року, які вказали порушення, обставини порушення трудової дисципліни, назвіть їх, будь ласка, що ж я порушую? Сам правом. Ні, ви не знаєте, про що балакати. Я кажу, наказ 10П, який ви вважаєте тим, що залишився людьми. Значить, отже, що які там були порушення інкриміновані Гурвана? Хоч ви кажете, що цей наказ залишився до скасування? Так, він матеріал справи є. У мене сам собою зараз немає цього 10П. У вас на руках він є, знайомий. Мене є, я ще задаю питання вам. Ви знаєте про цей наказ? Ну, я зараз не помню достаю, але маєш із собою, його немає цього 10П. Я знаю, що він діючий в частині за догошенням догани. Цього достатньо. В якій частині ви догошуєте? Я зараз не пам'ятаю, бо це можна тільки репліку сказати, що достатньо подивитися цей наказ. В наказі написано, що Гурван наказується за те, що він, значить, там ж чітко написано, хвилини години з 12.42 і по 11.59 включно. Значить, був відсутній на роботі, це в наказі написано, а також пішов з роботи вічі день 2 жовтня в 2.05 і до кінця робочого дня з'явився. Тепер відкриваємо рішення суду і читаємо чітко це скасувати наказ в частині значить, відсутності на роботі Гурвана з 11.42 до, значить, ну, скасовано, те саме, що написано в наказі, воно все скасовано. Ну, я не знаю, людина не знає, змісно сказати. Власне, запитання. Давай більше запитань. Ну, немає, якщо він не знає про це змісно. Скажіть, будь ласка, ви перебували на...
укладена лікарняному ж 7 жовтня, правильно? Івану було видано декілька лікарняних листів. Так. Останній лікарняний лист був виданий вам 29 жовтня, правильно? І приступити вам необхідно було до роботи 3 листопада, правильно? Скажіть, будь ласка, чи повідомляли ви про те, що вам були видані лікарняні листи? І чи ви надавали їх? Які саме? Перший відкритий 7 жовтня, другий 19 жовтня, ну і останній 29. Не повідомляв, тому що я в цей час перебував на роботі. Ви перебували на роботі, тому ви не повідомляли про наявність у вас лікарняних листів, так? Після того мені протабельовані всі дні, з виплачена заробітна плата, яка значно перевищує розмір, який би я отримав за лікарня. Ну, відповідно, вам це було не вигідно. Ну, я ж кажу, що я маю вчиняти лише ті дії, які згідно статті 19 Конституції, які передбачать... Там у вас вісімки стоять, так? Так, все стоять, все виплачено. Оригінали лікарняних листів на даний час перебувають у вас, так? Ви їх не передавали. Оригінал можете нам надати? Який саме? 3. Ну, зараз я подивлюся, якщо їх безпечно. Там же ці всі копії завірені печаткою суду, як перевірені. Є тут за штампиком. Так, так що я зараз подивлюся. Суди кого не дав. Виглядав і більше завірив печаткою. Тут багато матеріалів. Не знаю, чи всі завірені. Ось є зараз. Якщо можна, повідаю, що буде. Колегію суддів, сідайте, будь ласка, ми вам будемо поговорити. Колегію суддів оглядається лікарням та листки непрацездатності, коли віддані були на листопадні точки 7 жовтня з датою до роботи 17-го, 19-го жовтня, необхідно було стати до роботи 29 жовтня. І останній лікарняний лист, виданий 29 жовтня, стати до роботи 3 листопада. Вказані лікарняні листи маються в матеріалах копії на аркушах справи 34, 35, 36, вони підключені судом. Ви потім заберете. Чи якісь доповнення є? До пояснень. Це з вашого боку немає? Немає. В судовому засіданні оголошується перерва до 31 жовтня 14 години. Зараз отримайте всі повісточки.